Доброго дня, шановні учасники вебінару. Раді вітати вас сьогодні на нашому онлайн-заході засіданні Комітету з альтернативних вирішень спорів та процесуального права. Сьогодні нам про новий міжнародний арбітражний суд в Україні розповість міністр юстиції України Іван Ліщина. Заступник міністра юстиції України Іван Ліщина, перепрошую, так. Іване, вам слово. Доброго дня. Так, я дійсно не міністр і не планую в найближчий час ким становитись. Мене звуть Іван Ліщин, я заступник міністра юстиції, уповноважений з питань Європейського суду з прав людини. Так воно історично склалося, що також я відповідальний за представництво України в міжнародних і іноземних юрисдикційних органах. Тому, власне, і коли виникла ідея створення в Україні нового міжнародного арбітражу, то, власне, міністр юстиції Денис Малюцька вирішив, що я буду за це відповідальний. Те, що мені цього дуже хотілося, але так воно сталося. Ситуація, як вона є наразі, дуже сильно змінилася порівняно з тим, як було, коли ми з Іриною Назаровою починали обговорювати можливість цього виступу чи вебінару, там неважливо, в якій формі. Ситуація змінилася яким чином. Наразі в рамках розробки законодавства, ідеї нової структури, яка буде спрямована на ті самі цілі, які ставилися колись перед новим міжнародним комерційним арбітражом. Концепція змінилася, як в цьому анекдоті, так? Вам треба бути не мишками, а їжачками. Ну, зараз ми будемо їжачками. Ну, чому? Бо зараз концепт змінився і розробляється за дорученням міністра разом з USAID і іноземними експертами концепція, скоріше, нового міжнародного комерційного суду, а не арбітражу. А арбітраж, якщо буде, то це буде якась паралельна додаткова структура. Паралельна структура, можливо. Почнемо спочатку. Звідки з'явилася ця ідея створення чогось нового в Україні, що буде спрямоване, знову ж таки, на щось нове. Було одночасно в повітрі, в Офісі Президента, Міністерстві юстиції, носились дві концепції, дві ідеї, які вважалися за необхідним там реалізувати через нову структуру. По-перше, було питання щодо інвестиційних арбітражів, щодо інвестиційних спорів і захисту інвесторів. Бо наразі в нас, скажімо так, більшість, є нотіси про інвестиційні спори, які пов'язані з змінами в законодавстві. Ми всі знаємо там про ситуацію з зеленою енергетикою і інших питаннях. Але все ж таки більша частина скарг, які до нас надходять у вигляді нотісів про спори інвестиційні, це погано розглянуті судові процеси або в господарському суді, або в адміністративному. Була ідея якимось чином виокремити справи, які можуть потенційно призвести до інвестиційних спорів, і передати їх кудись. Якийсь або новий арбітраж, або новий суд. Ну, спочатку це був арбітраж.
А одночасно з цим теж по коридорах влади ходила інша питання, інша історія, що інвестори в Україні дуже незадоволені якістю судочинства в Україні, нормального господарського цивільного судочинства. Тобто судді, як кажуть інвестори, погано розуміються в матерії міжнародного права, міжнародного приватного права. Їх використовують у якості інструментів рейдерства. Ну, є якісь питання до якості, власне, самого судочинства. І теж вирішенням цього здавалося утворення, виведення спорів з іноземними інвесторами за рамки судової системи в якийсь арбітраж. От було кілька паралельних ідей, що, яким чином це вирішити. Була концепція, яку просували кілька відомих спеціалістів в галузі арбітражу, яка полягала в тому, щоб залучити в Україну відому вже існуючу арбітражну інституцію. Там казали про ICC як приклад чи як єдиний варіант. Залучити її таким чином, щоб вона відкрила тут свій бранч, можливо, навіть якісь підлаштувала під Україну свої правила, зокрема щодо вартості процесу, от. І використати цю інституцію як такий альтернативу існуючої судової системи. Була інша концепція, чи навіть дві концепції. Одна полягала в тому, щоб розвивати існуючий МКАС, можливо, створити в рамках ТПП якийсь додатковий суд з якимись іншими дещо правилами, ніж існуючий МКАС, або розширити список таким чином, щоб в нього входили тільки зробити новий список, наприклад, тільки з іноземців, чи значним чином розширити за рахунок іноземців існуючий список суддів, створити, ну, скажімо так, модернізувати існуючі МКАСи. Або третя ідея – створити окрему нову альтернативну інституцію арбітражну, яка б розглядала як комерційні спори, так і, власне, інвестиційні спори, наприклад, заклавши можливість інвесторам звертатися до такого арбітражу прямо безпосередньо в закон про захист інвестицій. Це були концепції, це були ідеї, вони обговорювалися кілька разів і в Офісі Президента, Міністерстві юстиції. В кінцевому рахунку за ініціативою Міністерства юстиції було започатковано програму USAID, досить потужну програму, куди було залучено кілька серйозних експертів іноземних, яким було доручено розглянути будь-які всі можливі форми організації альтернативи комерційним судам, господарським судам в будь-якому варіанті, або, ну, також розглянути питання, чи можливо якимось чином також створити якусь альтернативу адміністративним господарським судам по спорах, пов'язаних з іноземними інвесторами, чи тих, які можуть призвести потенційно до інвестиційних спорів. До речі, зараз я просто розкажу, як воно є наразі. До чого прийшла ця програма, до чого прийшов Офіс Президента, як воно виглядає зараз.
І буду чекати на додаткові питання, бо я не буду відповідати на ті питання, якщо мені задавали раніше, бо вони, як ви бачите, стали наразі дещо redundant на сьогодні. Бодай на сьогодні. Так от, експерти провели досить ретельний аналіз ситуації, як вона є наразі, і прийшли до наступних висновків. По-перше, експерти звернулись безпосередньо до керівництва всіх великих арбітражних інституцій, які можуть потенційно бути зацікавленими в відкритті бранч офісів в Україні, і всі інститути відповіли, що вони не зацікавлені в цьому. Тобто ані LCA, ані ICC, ані Стокгольм, ані Відень, ані Сінгапур не висловили бажання чи готовності відкривати тут бранчі. Тільки ICC і Сінгапур висловили зацікавленість в тому, щоб мати репрезентатив, навіть не офіс, а просто репрезентатив в Україні, що, власне, ну, очевидно, не вирішує питання ані щодо потенційних інвестиційних арбітражів, ані щодо розвантаження судової системи. По-друге, щодо покращення МКАСа, експерти прийшли до висновку, що теоретично це можливо, але буде коштувати досить серйозних зусиль для того, щоб зняти питання, ну, вже існуючої деякого, ну, скажімо так, ну, зняти питання, пов'язані з вже існуванням досить там широко відомого відношення до МКАСу як до пострадянської інституції, в якій є досить вузька можливість розглядати спори. МКАС, до речі, сам змінюється, сам намагається побороти це сприйняття себе як такого, але тим не менше наразі експерти сказали, що можна спробувати, але це буде коштувати і гроші, і зусилля для того, щоб просто довести всім, що МКАС змінився і до нього має сенс йти. Щодо утворення нової інституції, то ця ідея знайшла свою підтримку і в бізнес-асоціаціях, і в посольствах, і повсюди, але велике але полягає в тому, що не зрозуміло, яким чином фінансувати цю історію. Тобто, якщо це буде фінансування держави, то буде питання щодо незалежності, очевидно, і немає ніякого сенсу намагатися це зробити, бодай там впряму. Якщо мова йде про незалежне фінансування, то звідки його взяти? Тобто ми розуміємо, що якщо це буде нова структура, то до моменту, коли вона стане самофінансованою, пройде досить великий проміжок часу, поки цю інституцію почнуть включати в арбітражні договори, поки перші справи дійдуть до цієї інституції. Ну, тобто така історія досить довга, на довгий час, не дуже зрозуміло, коли до цього дійде момент, коли вона стане фінансово незалежною. Тобто ідея як така не відкидається, але наразі ніхто не готовий вкладатись в те, щоб її реалізувати. Тому було обрано на сьогодні як основну ідею, основну концепцію розвитку і вирішення цих питань, про які я казав з самого початку, це утворення нового так званого міжнародного комерційного суду.
тобто як суду в складі судової системи України. Ця ідея загалом вона вже носиться в повітрі на Заході, тобто на відміну від антикорупційного суду, прикладів якого досить небагато, то такі міжнародні комерційні суди, якщо не масово, то досить в багатьох країнах ЄС зараз з'являються. Такий суд було утворено в Нідерландах, у Франції, в Німеччині. Зараз він буде утворюється в Бельгії. Тобто це така реальна європейський тренд. Також відомо, що щось подібне в рамках відповідних фінансових центрів було утворено в Дубаї, в Казахстані, в Астані і в Сінгапурі. Тобто, це такий загальний тренд. В чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, що утворюється спеціалізований суд, спеціалізація якого буде полягати саме в застосуванні міжнародного приватного права. Суд, який буде розглядати спори, пов'язані з спори, в яких є іноземний елемент. Знову ж таки, якщо в Голландії, в Франції, в Німеччині, в першу чергу ідея полягала в тому, щоб залучити до своїх юрисдикцій іноземних спорщиків, створити альтернативу комерційного суду в складі Високого суду Англії, який є досить успішною з точки зору саме залучення іноземних спорів до своєї юрисдикції і відповідно, давайте будемо відверті, заробляння грошей для Великобританії, як в частині там сплати судових зборів, так і в першу чергу гонорарів адвоката, які складають досить значний дохід для Лондона. Тобто Нідерланди, Франція, Німеччина, вони намагаються створити якусь альтернативу до цього і залучати до своїх судових систем такі спори. То для Дубая і Казахстана ідея була в іншому. Ідея була в захисті тих інвесторів, які вже прийшли до відповідних країн, вклали гроші і захистити їх від несподіванок розгляду справи національними судами. При цьому, знову ж таки, будемо відверті, і Дубай, і Казахстан – це не приклади успішної реалізації цієї ідеї, бо в Казахстані, наскільки мені відомо, там одну чи дві справи вони досі на сьогодні розглядають. Дубай розглядає більше, але там проблема з виконанням тих рішень, які виносить цей міжнародний суд. Тому, розуміючи потенційні ризики, і розробляється ця ідея створення в Україні міжнародного комерційного суду. Саме ідея полягає в тому, щоб назвати його не господарським, а таким міжнародним, саме комерційним, щоб відокремити його дещо від існуючої судової гілки господарських судів. Ідея полягає в тому, що буде утворено окремий інститут, як це було зроблено з антикорупційним судом, тобто це буде окремий орган, в якому буде розгляд по першій інстанції і апеляція. Касація, звісно, буде йти до Верховного суду, як вона йде. Такий суд буде розглядати справи, в першу чергу, ті, які будуть передані до нього сторонами, тобто це буде договірна підсудність.
По-друге, він буде розглядати в якості виключної юрисдикції всі справи, пов'язані з визнанням, виконанням, підтримкою рішень міжнародних арбітражів, а також перегляд рішень міжнародних арбітражів із місцем розгляду в Україні. Також виключно юрисдикцією його буде розгляд справ, які виникають з контрактів, в яких є арбітражне застереження на іноземний чи міжнародний арбітраж. Ідея в тому, щоб сконцентрувати в цьому суді всі справи, пов'язані з арбітражом, а не як воно є зараз, що воно що такі справи діляться між судами загальної юрисдикції і господарськими судами. Суди загальної юрисдикції, апеляційний суд города міста Києва розглядає справи, пов'язані з підтримкою арбітражів чи з визнанням та виконанням, та чи оскарженням рішень арбітражів, винесених з місцем розгляду в Україні. А господарські суди розглядають справи, коли позивач подає позов до господарського суду незалежно від наявності арбітражної угоди і відповідно розглядає часто питання, пов'язані з дійсністю цієї арбітражної угоди. Тобто, по факту, і ми знаємо, що не завжди ці дві гілки судової влади приймають однакові рішення по схожих справах щодо дійсності арбітражних угод. Це перше, тобто сконцентрувати все, що пов'язано з арбітражом в цьому суді. По-друге, це передання справи по за договірною підсудністю. По-третє, надається можливість будь-якій з сторін господарського спору, якщо в справі є іноземний елемент, відповідно до закону про міжнародне приватне право, передати за вимогою будь-якої сторін справу на розгляд цього суду, а не по місцю загальному розподіленню підсудності, а передати ці справи до цього суду за вимогою будь-якої сторін. Тобто, якщо позивач, то він безпосередньо подає цей позов до цього суду, якщо в справі є іноземний елемент, а відповідач може в своїй першому документі, який він направляє на суд, вимагати передання справи до цього суду. Якщо розмір спору перевищує встановлену межу. Яка межа буде встановлена, це подивимось, будемо розглядати, але наприклад, в Нідерландах це 25 тисяч євро. Це те, що щодо спорів, і окремо згадали про питання, пов'язані з інвесторами, і запропонували це ще раз. Це концепція, яку підготували експерти. Я вам зараз розповідаю. Тобто, це ще не державна політика, це наразі ідеї експертів USAID, які розробляли це разом з Міністерством юстиції. Зараз, наскільки це буде реалізовано потім в якихось проєктах законодавчих актів, про це подивимося. Ще це не прийнята концепція, це концепція, до якої прийшли зараз експерти. Ось і останній категорія справ, яку буде розглядати цей суд, це буде справи пов'язані, це справи за, які будуть передаватися за рішенням суду, що розглядає справу, з господарської чи адміністративної юрисдикції, якщо по думці судді чи суддів справа може призвести в рішення по справі може призвести до інвестиційного спору відповідно до
тієї чи іншої угоди про захист іноземних інвесторів. Ось якось от така структура є наразі ідея. Ще раз, це те, що запропонували експерти, і ну, з чим попередньо погодився міністр, але ну, ще ця ідея не про, ну, проговорювалася на рівні, ну, ще не було загального обговорення. Це, напевно, те, що я вам зараз розповідаю, це перший, напевно, випадок, коли, ну, ця ідея більш-менш в закінченому вигляді пропонується для обміркування чи обговорення поза межами безпосередньо взаємодії USAID і Міністерства юстиції. Ось, ну, насправді ситуація, вибачте, секунду, хвилинку. Ось, насправді ситуація якось така. Це я вам розповів, як воно є, і, ну, краще, щоб ви задавали додаткові питання, бо нічого більшого я, напевно, вам нічого не зможу розказати, бо, напевно, ну, це те, що зараз є на столі. Є альтернативна якась концепція, яку висловив пан Саакашвілі в своєму відомому відео, позавчорашньому відео, яка дуже нагадує концепцію суду при фінансовому центрі Астани, ну, Казахстану, тобто утворення суду, який буде розглядати справи по англійському праву. Я не дуже великий прибічник такої концепції, тобто ми її теж обговорювали, ну, тобто, ну, на практиці воно зараз, ну, в Казахстані і в Дубаї, ну, не довело своєї ефективності. Тому в такому чистому вигляді перекладати її на Україну, напевно, можна спробувати, але не дуже зрозуміло, ну, що, наскільки вона буде ефективна. Тобто утворення спеціального суду, який буде розглядати справи по англійському праву, які справи, тільки ті, що пов'язані з так званим Київ-Сіті ідеєю, ну, фінансового центру в Україні, ну, в Казахстані це не спрацювало абсолютно. Якщо ширше, ніж, власне, справи, пов'язані з фінансовим центром, то тоді не дуже зрозуміло, яка буде ідея пов'язана з передбачуваністю. Тобто, якщо сторони застосовували українське право і працювали в рамках українського правового поля, і тут справу розглядають по англійському праву, то зрозуміло, що вони вибудовували свої відносини іншим чином, ніж це передбачено в ну, в англійському праві. Тому, ну, з точки зору, власне, передбачуваності і застосування права, ну, мені здається, що це не дуже гарна ідея. А, до речі, те, що я хотів додати, цей потенційний новий суд, серед іншого, ну, те, що просувається і в Європі, і поза Європою, це дві такі новели. Це те, що це можливість проводити засідання або навіть виносити рішення англійською мовою. Тобто судді, які будуть набиратися в цей суд, мають володіти мовою достатньо, щоб вести процес або навіть писати рішення. По-друге, в процесі вибору, в процесі оцінки кандидатів мають приймати участь іноземні юристи, яких будуть пропонувати наші міжнародні партнери. І по аналогії з судом, китайським судом, як він називається, китайський суд Шовкового шляху,
там в цій концепції новий шовковий шлях, є і арбітраж, і суд. Так от, цей суд – це частина китайської судової системи, але там розгляд відбувається англійською мовою. І, по-друге, там є судді китайці, але при ньому є щось на кшталт науково-консультативного дорадчого органу, який складається з іноземних юристів. Ну, це теж те, що пропонують експерти реалізувати щодо цього нового суду. Я бачу, тут є вже питання. Зараз я подивлюся. Так, є питання щодо МКАСу, що він продовжує діяти. Він буде продовжувати діяти в будь-якому варіанті, навіть якщо все ж таки... щодо арбітражу. Наразі ідея не є більше дещо актуальною, вона є актуальною, але вона не є центральною. Тобто зараз зусилля Мін'юсту будуть, напевно, зосереджені на власне реалізації ідеї цього міжнародного комерційного суду. МКАЗ залишається в будь-якому разі, навіть якщо ми завтра вирішуємо там все ж таки проштовхувати ідею нового арбітражу, ну, це не означає, що з МКАСом щось станеться. Він як був такий, станеться, напевно, але при цьому, напевно, втратить монополію на розгляд справ з місцем розгляду в Україні, яку він де-факто має зараз. Ну, яку він дуже береже. Але це наразі не є більше там центральною ідеєю, яку буде реалізовувати Мін'юст в рамках реформи комерційного судочинства в Україні. Ще питання. Чи будуть застосовувати українське право, в тому числі, да, застосовувати буде цей суд, звісно, українське право, так як воно зараз застосовується. Ну, плюс, якщо договір передбачає застосування іноземного права, то воно буде застосовуватись як відповідно до закону про міжнародне приватне право. За загальним правилом буде застосовуватись українське право. Висновки ВС, так, про це багато говорили, що не завжди висновки ВС є узгодженими в собі, тому можуть бути питання, але ми живемо в цій країні, і Верховний суд відповідно до Конституції є Верховним судом. Тому Верховним буде вищим судом в країні, тому так. Наразі ніхто не планує виводити цей суд з-під контролю, касаційного контролю Верховного суду. А окремо, до речі, теж експерти пропонують створити окремі правила процедурні, окрему процедуру для цього суду, з можливістю там прискореного розгляду, з можливістю там інших якихось елементів, які можна запозичити з міжнародного арбітражного суду. Ну, подивимось насправді, бо сама по собі ідея створити цей суд досить нова, і для того, щоб тільки ж проштовхнути цю ідею і реалізувати створення цього суду, для цього буде вимагатися досить багато зусиль. Чи вистачить цих зусиль ще й на те, що в цьому суді будуть інші правила судочинства, ніж ті, що є в інших судах, тобто створити ще один новий процесуальний кодекс. Ну, якщо чесно, я не дуже вірю в реалізуємость цієї ідеї, але, ну, окей, експерти запропонували, будемо обговорювати.
Так, бачу питання. Два ризики: надходження великої кількості господарських зборів за іноземним елементом і зборів за домовленістю сторін, що однак не може вирішити основні зазначені проблеми з захистом інвесторів. Дивіться, щодо кількості спорів. Ми вже почали дивитися статистику. Скажу так, що в господарських судах розглядається досить невелика кількість справ з іноземним елементом в чистому вигляді. Там інше є питання, наприклад, додати до ознак іноземного елементу, серед іншого, наприклад, те, що одна з сторін є компанією з іноземними інвестиціями, або там на 100% володіється іноземцем, або там на якийсь інший відсоток володіється іноземцем. У такому випадку є деякий ризик потрапляння до цього суду великої кількості справ. А так, як воно є зараз, таких справ досить небагато. От. Досить небагато. Щодо... Вибачте, я зараз забув друге питання. Хвилинку. Ой. А я десь... А, бачу. Щодо спорів за домовленістю сторін, ну це теж подивимось. Можливо, серед іншого будемо ставити, будуть якісь додаткові фільтри, наприклад, щодо розміру вимог. Тобто, якщо розмір не перевищує якоїсь межі, то тоді він не може бути переданий на розгляд цього суду. Ну, це окрема розмова щодо встановлення фільтрів для цього суду, щоб дійсно його не перевантажити справами, але з іншого боку, щоб до нього справи все ж таки надходили, бо якщо будуть занадто жорсткі фільтри, то є ризик, що він перетвориться на церемоніальний суд, як це відбулося в Казахстані. Щодо експертів, слухайте, ну в мене є їх список, я просто не пам'ятаю імені, дуже вибачаюся. Один був, ну, десь є, от їх треба шукати. Ну, це ті самі експерти, які працювали і над попередніми. Наприклад, один з експертів, він дуже активно працював по створенню антикорупційного суду. Тобто він дуже, дуже гарно знає, які в нас є проблеми і складності з чимось створенням чогось нового в судовій системі. Ну, інші, ну, всі експерти таким тим чи іншим чином були пов'язані з Україною, працювали раніше по українських справах. Тобто тут я не бачу якихось проблем з експертами, але ну я знайду імена. Так, які ще, мені здається, було питання, які я пропустив. Чи можна дізнатися? О! Дивіться, щодо інвестиційних спорів, по яких вже визначено, тут є два моменти. По-перше, інвестиційний спор стає часто інвестиційним спором після рішення українського суду. Ну, тобто, спор пов'язаний, наприклад, з оподаткуванням іноземного інвестора. Поки справа не просуджена в українських судах, це ще не інвестиційний спор. Тобто,
тільки коли виходить рішення українського суду, в якому там на інвестора накладаються досить великі штрафи і вимоги щодо сплати необґрунтованого, як інвестор думає, суми, наприклад, це я, приклад, навожу, то це ще не інвестиційний спор. І така справа в ідеалі має бути передана на розгляд цього суду, який буде, власне, розглядати цю справу. По-друге, це перший момент. Другий момент, якщо ви звернете увагу на текст BIT-ша, ви побачите, що в більшості інвестиційні спори серед опцій розгляду є розгляд в національних судах. Просто ну, всі про це забувають, бо всі пам'ятають, що от, ну, от у нас є інвестиційний спор, побігли до арбітражу. Ну, це зрозуміло. Але, тим не менше, опція передання справи в суд, вона ж є. І, наприклад, ну, таких прикладів мені ще не відомо, але я не бачу, чому інвестор не може в українському судовому процесі, зокрема, посилатися на захист його прав, власне, в BIT. І ну, в цьому варіанті зрозуміло, що необхідно застосовувати цю BIT, і суддя адміністративного чи господарського суду може своїм рішенням в такому випадку передати справу на розгляд до цього суду. Ну, це така ідея, вона дійсно потребує там шліфування і доробки, але виглядає вона зараз дещо так. Так, ще питання. Зараз подивимося. Так, хто є ті експерти? Ну, ще раз, це не наші експерти, це експерти, які залучалися USAID. Договірна підсудність або по критеріям, внесеним в закон. Буде така і така, буде і договірна підсудність, і по критеріям. Если это государственный суд, какой части потребуется изменение Конституции? Не треба зміни до Конституції. На Конституції передбачено можливість створення спеціалізованих вищих судів, як це зробили з Вищим антикорупційним судом і Вищим судом з інтелектуальної власності. Скільки буде стоїти тут? Скільки буде коштувати цей суд? Ну, ще ніхто не рахував. Я ж кажу, це попередня ідея, яку пропонують пропонує USAID. Ну, безпосередній розрахунок, подивимось. Але я не думаю, що це буде дуже багато коштувати, бо ну, ідея саме в тому, щоб створити невеличкий суд з невеличкою кількістю суддів. Але подивимось. Чи планується передавати до цього суду також корпоративні спори за участю іноземних акціонерів, учасників української компанії, чи такі спори залишаються у віданні господарських судів? Ну, дивіться, якщо безпосереднім учасником спору є іноземна компанія, то це вже відповідно до існуючої, навіть нічого змінювати не треба, існуючих правил, це вже у нас є спор з іноземним елементом. Тому або за домовленістю сторін, або за вимогою однієї з сторін, як я казав, цей спор, ну, як в існуючій наразі концепції, може передаватися до цього суду. Добрий вечір. Хто і як визначатиме справи, рішення, в яких потенційно можуть призвести до інвестиційного арбітражу проти України на передачу в новий суд? Сума збитків. Ну, зараз проговорюється варіант з тим, що вирішує це питання суддя, який розглядає справу, який може своїм рішенням передаватиме ці справи до цього суду. Можливо, подумати про якісь інші додаткові критерії, які б допомагали визначити, що цей спір може призвести до інвестиційного арбітражу. Наприклад, безпосереднє посилання інвестора про захист своїх прав на відповідну BIT. Тут мене пишуть, що по справі Морган Фрімен сторона посилалась на BIT. Ну, дуже добре. Ось це приклад. Ну, я просто не знав цього.
Це такий самий приклад. Так. Так, у разі відсутності загальної довіри до судочинства в Україні зі сторони інвесторів, чому, на думку експертів, чи вашу особисту думку, може виникнути нову інституцію з українським судом? Дивіться, стан саме такий, що в інвесторів немає повної довіри до українських судів. Але коли USAID експерти попередньо звернулись до бізнес-асоціацій і іноземних великих інвесторів, які є в Україні, то отримали дуже схвальні відгуки до цієї ідеї. Тобто ідея створити окремий суд, пускай з українськими суддями, але які будуть проходити дуже жорсткий відбір із спеціалізацією саме в такій категорії справ, здається, якщо цей суд зможе довести свою ефективність, то така довіра буде. Ну, бодай мені це так, і мені, і експертам це так здається. Чи зможе цей суд переломити ситуацію? Ну, не знаю, але якогось там варіанта з, скажімо, передачею великої кількості справ з українських судів до арбітражів, ну, якось вона, ця ідея, не дуже взлітає наразі. Тому це, напевно, найбільш ефективний варіант вирішення проблем. До речі, додатково до цього, все ж таки, суд буде більш ефективним з точки зору, власне, виконання рішень, бо це буде український суд, його рішення будуть безпосередньо виконуватись, на відміну від арбітражів, які все ж таки мають проходити через фільтр українського судочинства. Знову ж таки виникає питання довіри до нього. Так, більше не бачу питань, ще будуть? Ага, є. Ну, знову ж таки, питання щодо довіри, що робити, якщо справи в касації будуть йти до Верховного суду. Ну, у нас є Конституція передбачає, що цей новий комерційний, що Верховний суд є найвищою судовою інстанцією в Україні. Тут не дуже зрозуміло, яким чином це обійти. З іншого боку, експерти, наприклад, пропонують створити окрему процедуру перегляду Верховним судом цих справ. Наприклад, зосередити перегляд всіх рішень цього суду в одному з існуючих конституційних судів, і там зробити якусь міні-спеціалізацію серед суддів, які будуть, власне, переглядати саме ці справи, чи в кожній з можливих касаційних судів спеціалізацію суддів для того, щоб вони переглядали рішення саме цього суду. Ну, як такий додатковий елемент встановлення більшого передбачуваності розгляду справ. Наскільки це, знову ж таки, взлітаюча історія, не можу сказати, але я дуже розумію, як суд може бути одночасно українським і не підпадати під касаційний контроль Верховного суду. Чим оновлена позиція визначенням КАС як пострадянської інституції? Слухайте, ну це питання, яке можна на сьогодні у списку арбітрів МКАС є арбітри з 35 країн світу. Це не те, щоб я це сказав, це експертам говорили їх ті, кого вони інтерв'ювали і в бізнес-асоціаціях, і в серед українських практичних юристів. Тому чим вона обумовлена, я не можу сказати,
об'єктивне таке сприйняття МКАСу існує. Так. Так, це я пішов іскати, шукати імена експертів, поки що не можу. Так. І ще пару про така різна підсунда говорить із суддею і пожеланням сторон, який орган буде повноважений вирішувати спори о компетенції, як будуть захищені права інвестора, якщо він не погоджується на такий державний суд, і якщо можна, уточніть, як вони вибирають суддів. Так, щодо того, як планується вибирати суддів, зараз є тільки загальні якісь ідеї, що там мають бути серед інших вимог знання англійської мови, і що серед тих, хто буде відбирати, мають бути іноземні юристи. Хто їх буде призначати, цих іноземних юристів? Що будуть за іноземні юристи? Це зараз дуже загальна концепція. Хто і як, ще дуже рано говорити. Щодо того, хто буде вирішувати застосування фільтрів до цього суду, хто буде вирішувати, які справи йдуть до цього суду, це окреме і дуже гостре питання, я згоден. Напевно, треба буде окремо виписати можливість цього суду приймати рішення щодо прийняття до розгляду справ чи ні. Ну, подивимось, як це буде окремо виписано. Я згоден, що тут є ризики того, що цей суд завалять справами, які йому не властиві. Так. Які ж вимоги до суддів Верховного суду, членів такої міні-палати? Слухайте, ну ми просто забігаємо дуже вперед. Ще раз, це скелет ідеї. Ніхто так глибоко ще не продумував, як підбирати судді Верховного суду, які будуть переглядати. Скажіть, будь ласка, чи планується найближчим часом обговорення чи поширення інформації? Дивіться, вже бізнес-асоціації, я знаю, почали про це говорити, але ви практично перші, хто дізналися більш-менш в закінченому вигляді про цю ідею. Тому зараз там широкого обговорення воно буде найближчим часом, але в якому вигляді це буде виглядати, в якому вигляді це буде робитись, ким як організовуватись це таке обговорення, це питання до USAID і бізнес-асоціації. Думаю, що вони будуть організовувати відповідні заходи з цього приводу. Тому ми надавали поштовх для дослідження, і ми надавали відповідну інформацію, яка в нас є, і обговорювали там шляхи вирішення проблеми більше, ніж безпосередньо контролювали процес. Як бути з вимогами статті 69 Закону України про судоустрій та статус суддів? Вибачте, я не знаю, що це за стаття Закону про судоустрій. Зараз подивлюсь.
Так. Так, а в чому проблема-то? Тобто питання, що є вимоги до суддів, проблема в тому, що серед них немає, що в існуючому законі не передбачено додаткового критерію знання англійської мови. Я не бачу, чому це не можна змінити. Ну, а окремо, звісно, питання, що будь-які такі зміни до законодавства щодо процесуального законодавства та законодавства про статус суддів і судоустрій, звісно, мають пройти через фільтр ВРП. Ну, це окреме питання, і наскільки вони будуть готові до змін, це окреме питання подальшої долі цієї всієї історії. Але я не бачу, чому ця норма не може бути змінена відповідним чином, чому не може бути додано додаткові критерії саме для цього суду. Так. Все, більше не бачу питань. Так. Ну все, напевно. У нас і час вже вичерпаний. Колеги, ще будуть запитання? А є 14-те питання. Є. Блін. Зараз. Так. Зараз хвилинку. Вибачте, мене тут телефонували. Зараз я знайшов. Так. В нас експерти були професор Патріція Шовнесі, Алі Залар та доктор Кріна Батлак. Це були експерти, залучені USAID. От. Все? Більше питань нема? Якщо так, дякую. Так, колеги, якщо запитань більше немає, тоді хочемо подякувати вам, Іване. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого вебінару, дали відповіді на запитання, знайшли для нас час. Сподіваємося на наступні зустрічі в рамках АПУ. До побачення. Да, дякую. Гарного вечора. До побачення.